Ostina Severina. Ну, Северин, якось ти візьмеш, я тебе чесен, ну, Северин, якось ти візьмеш, я тебе чесен. Гайдую і візьму, щось концерт води, я тебе чесен, я то я візьму, щось концерт води. Приказу боє, святий вечір.
Святого Псальма, але саме в пастуці Полянка. Чуєте, ми їх розпівали. Буде все-таки у вигляді майстер-класу, я буду показувати зараз цей текст. Через поле широке, через море глибоке. Там тою причистий, що справді вирушний. Амінь. В мене є ще навіть краща новина. Сьогодні з з 3:30 до 7:00 буде чергувати не тільки Андрій, а буде значно веселіше. Разом з ним буде чергувати професійний телеведучий Діма Іванов. Він взагалі увесь час працює журналістом на Майдані, на якесь, здається, чикагське радіо, там пише для когось, тобто він докладніше потім після інструктажу розповість про себе. Але він в нього досить великий досвід тележурналістики. Тобто вони будуть вдвох, всім буде веселіше. Їм і вам, шановні телеглядачі та слухачі та дописувачі. Скажіть, будь ласка, хтось бачить сцену? Трансляція є, бо я не бачу. О, тепер трансляція нормально показує. А, дякую. В мене висне. Якщо буде так висне, то будемо перезавантажуватися. Ми тут закінчили такий ще інструктаж для Андрія, зараз буде інструктаж для Діми Іванова. Чула Андрія, він сьогодні вже тут десь хвилин 15 тому розповідав про себе. Трансляція є, дуже дякую, тому що ми не бачимо тут. А до нас прийшов зараз Діма, ми зараз будемо інструктувати Діму Іванова. Діма Іванов, розкажи, будь ласка, як ти дійшов до цього намету? По-перше, як дійшов? Оскільки тут ти, яку я знаю... Прозування, як ти дійшов до такого життя? По-перше, я дійшов до Майдану ще 21 листопада. І через кілька днів після цього був в ефірі «Спільно ТВ» і розповідав, що я думаю з цього приводу. Оскільки я, по-перше, працюю з Майданом, моя редакція в 200 метрах від Майдану на українському радіо, власне, де я багато років працюю, то мені не так складно дійти до «Спільно ТВ», оскільки тим більше я не тільки радіожурналіст, а й тележурналіст, власне, за спеціалізацією. Ну, а далі що розповідати? Ну, для мене це нормальний стан бути в ефірі, бути з телебаченням, бути журналістом, розповідати те, що я бачу, знаю і готовий поділитися. Отже, Діма, вночі дуже багато цікавого розповість, а зараз ми будемо проходити знову інструктаж, перепрошую, і трохи вас покинемо на декілька хвилин.